45 спортсменів та тренерів дитячо-юнацької школи з зимових видів спорту відзначили за здобутки у 2023 році. У номінації «Кращий спортсмен відділення санного спорту» кращим визнали Максима Панчука. Юнак за підсумками року потрапив до збірної команди України, яка вже в січні поїде на зимові юнацькі Олімпійські ігри. Мене сьогодні відзначили. Доволі приємно, але це немає такого прям вау. На фоні того, що ми працюємо, їздимо, тренуємось багато, це просто як приємний бонус. То, що ми будемо представляти Україну на Олімпійських іграх, це дуже приємно. Почуваю себе типу важливим, що в мене дуже важлива роль. Дуже приємно представляти Україну, ходити в цих куртках Україна, їздити в комбінезонах, де пише Україна. Дуже класне почуття. За цей рік учні дитячо-юнацької спортивної школи здобули 164 медалі. З них 48 золотих, каже директорка установи Світлана Крикончук. У нас попереду четверті зимові юнацькі Олімпійські ігри в Південній Кореї, і в нас дуже крутий здобуток, тому що ми вже маємо 4 учасника майбутніх Олімпійських ігор, і п'ятий ще завтра буде вирішено на президії санного спорту, чи він буде учасником, чи не буде. Це дуже крутий результат за історією школи, тому що в попередніх Олімпійських іграх були тільки випускники, не було учнів, а цього року з кожного відділення в нас є учень. Це дуже круто. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.